У стартовому матчі чемпіонату Дніпропетровська з футболу сезону 2016 року зустрічалися постійні учасники міських змагань та принципові суперники команди «Енергопромсервіс» і «Євразсталь». Нагадаємо, що сталевари стали переможцями зимової першості, виграли кубок Романа Шнейдермана. Состав тот самий, в принципі, всі грали на зимному першинстві, виграли кубок Романа Шнейдермана. Уровень, конечно, и кубковых игр, и первенства города очень хороший. У сезоні 2016 року команда «Енергопромсервіс», яка вже неодноразово грала у фіналах різних турнірів, спробує виграти свій перший трофей. У свою чергу «Євразсталь» мріє знову про Кубок міста та про перше чемпіонство. П'ятий год подряд виступаємо в первенстві міста. И три года как бы с наградами. В этом году, конечно, задачи как бы самые высокие. Выиграть первое место, выиграть чемпионат города. И очень как бы хотелось еще третий раз подряд выиграть кубок города. Гра пройшла у цікавій боротьбі. Довгий час рахунок був рівний. На гол сталевара Євгена Бодні, який майстерно виконав пенальті, призначений за фол проти Віталія Зубка, енергопромівці відповіли забитим м'ячем Віталія Яриновського. Потім двічі відзначився Антон Філімонов, а фінальну точку поставив Дмитро Захрій 4-1 на користь «Євразсталі». Стартовий матч задав темп чемпіонату, в якому разом з дорослими гравцями грає багато молоді. Для них цей турнір є своєрідним трампліном у професійний футбол. Много интересных парней, которых можно потом будет и во вторые, и в первой лиге устраивать. Спасибо Федерации футбола, что устраивает эти турниры, что есть такие футбольные поля, которые позволяют играть на хорошем уровне и смотреть игроков. И также спасибо 34-му каналу, который... спонсирует. Генеральним партнером чемпіонату Дніпропетровська з футболу другий рік поспіль виступає 34-й телеканал, який звітуватиме про один з центральних матчів кожного туру. Відзначимо, що у стартовий день команда Дніпро у напруженій боротьбі виграла у Інтопа 6-5. Пізніше відбудуться поєдинки «Інтерлегіон», «ВПК Агра», «ДЮСШ номер 12».